Це наше. Вугілля – наше природне багатство. Наша земля багата корисними копалинами. Однією з найцінніших порід є кам'яне вугілля. Вугілля – це залишки прадавніх рослин, що існували на землі дуже давно. З плином часу під тиском ґрунту і високих температур рослини скам'яніли і утворилося кам'яне вугілля. Про цінні властивості надзвичайного камінчика дізналися випадково. За легендою, втомлений походом чоловік вирішив розвести багаття, іскра якого потрапила на камінь, що зненацька розгорівся і став випромінювати тепло. З допомогою вугілля працюють електростанції, виплавляється сталь, обігрівається житло. З вугілля роблять ліки, фарби, скло та багато іншого. Це наше. І це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше. І це твоє.